Тернопільські правоохоронці повернулися із зони АТО. Відеоматеріал сектору зв'язки з громадськістю УМВС України в області. Із почуттям виконаного обов'язку півсотні співробітників міліції Тернопільщини повернулися зі сходу додому. Зустрічали бійців керівники обласної міліції, облдержадміністрації, товариші та рідні. Дякую, що ви повернулися всі цілі неушкоджені. Дякую вам за службу. Бажаю, щоб ви з цієї поїздки кожен зробив висновки, став сильніший, мужніший, міг чіткіше приймати рішення і щоб набуті навики ви завжди використовували в майбутньому в роботі, але в мирний час. Усі завдання виконано. Правоохоронці повернулися у повному складі. Відрапортував присутнім командир зведеного загону, начальник управління кадрового забезпечення Василь Крайник. Наш загін ніс службу на першій лінії оборони, тому що там труднощі були кожен день, тому що в другий день після нашого приїзду нас обстріляли градами, 20-й блокпост. Хлопці були на посту, практично від наших міліціонерів град 7 метрів зірвався, але слава Богу, всі живі-здорові. Ну, була легенька там травма грудної клітки, тому що вибухову хвилю кинув нашого бійця. Але нормально, пішов в лікарню, пролікувався, зараз все в строю і службу ніс продовжував на сідачі. За словами командира зведеного загону, місцеві жителі неодноразово дякували тернопільським міліціонерам за підтримку та забезпечення правопорядку у їхньому регіоні. Слова вдячності від громади краю висловив бійцям голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Дякую від імені Тернопільської обласної державної адміністрації, дякую від імені держави України і дякую також від імені тернополян за те, що ви робите все, щоб законність і порядок на території, котра сьогодні перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, був присутній. Тому вірю в те, що сьогодні ви приїхавши, наберетеся зусиль і далі у вас буде настрій робити все для того, щоб наша Україна стала міцнішою і твердішою. Слава героям, слава Україні! Бійці повернулися зі сходу не з порожніми руками. Один із них, Вадим Шаповал, привіз із собою маленьке цуценя. Дане цуценя ми знайшли на території лікарні, місце Попасна. Скоріше за все, що його мати покинула, певно не могла вигодувати. Його вже був кволий, сліпий. Ми його всі гуртом з хлопцями взяли, вигодували, назвали його Бандера і буде наш бойовий пес, який нас там давав нам натхнення на те, щоб приїхати додому. Усім бійцям надали декілька днів для відпочинку та відновлення сил. Після цього вони знову приступлять до виконання своїх службових обов'язків на місцях.